цьому всі депутати обласної ради. Тяри руки, тяри! Вибити треба. Відкриття дорогу! Пустіть на сесію! А ви толкаєте без народу, це шкірці! Ну, толку так не надо. Міліція з народу! Міліція з народу! Міліція з народу! Чекайте, жінки! Стійте! Затримали народного депутата! Бурбак, ми справа були в двері, прямо з корму. Бурбак, ви з ними? Ми були в двері на вході, справа. Чого ти? Там ви штурм. Ви там мав обіду. Ганьба! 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 І всі за того! І всі за того!
Бандурек! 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 Більшенік! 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 Ви бачите, мені обличчя крові! Міліція з народу! Міліція з народу! Скажіть так! Прийдіть до людей, скажіть, що ми будемо вставати! Скажіть, що ви з народу! Чого ти лице ховаєш? Страшно? Покажи! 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 Акуратно!
Боже, діти, верніться назад! Що ви робите? Діти, розумні будьте, верніться! Чого? Яка тема вас? Для чого жити, щоб нас вбивали там на свободі? Відкрити двері, народ нікого трогати не буде. Сюди вбивати прийшли. Прийшли зайти в свої будову. Будову народу. Я хочу побачити їх з вами, ви прийшли, якби ви сказали, їх дідві. Ні. Вийдіть, будьте з народом. Влада народу! Ну що депутати не б'ють діти? Чого? Пішли депутатів, хай вони б'ють. Не продавайте свободу. Побію виходи! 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 Чернівці виходять сюди! Вони не зможуть утримати владу ту, яка вже не тримається ні на чому. Там у Києві діти гинуть. Влада чого не виходить, ламають? Не кричіть своїх сусідів, своїх братів. Сімайте. Не твориться зі мною. Ми хочемо в Європу, це Європа. Європа не цивілізована. Як тікарі. Влада впаде. Вона не має на чому триматися. Вони мають кілька беркутів і все. Народ більший. Народ більший і сильніший за них. Так. Ми просили кілька жінок підійти туди поговорити з беркутівцями. Я звертаюся до того, до тих, хто батьки, та туди, в той бік. Підіймаємося, ти! Підіймаємося! Підіймаємося! Підіймаємося!
каже, боронити.